Магнітні бурі також впливають на здоров'я та самопочуття людей. Вони небезпечні в першу чергу для тих, хто страждає артеріальною гіпертонією, гіпотонією, хворобами серця. Приблизно 70% інфарктів, гіпертонічних кризисів та інсультів відбувається саме під час сонячних бур. Головна біль виникає в цей період. Діло в тому, що і мозок має свої там якісь магнітні це поле. Воно теж діє на нього і в зв'язку з цим, от то все і проїсходить. Частина людей жалується на так звану ломоту в суглобах, тому що є якісь зміни вже у кого у суглобах, от вони відчувають. Серцево-судинники, значить, як правило, чувствують, тиск може підвищуватися в цей період, прискорюватися серцебиття. У більшості людей погіршується настрій, якась є апатія чи тривога, безсоння, в общем, може впливати. А також можуть загострюватися хронічні хвороби. Люди по-різному реагують на прояв сонячної активності. Багато хто з нас дуже гостро відчуває на собі вплив сонця. Медики стверджують, що магнітні сплески можуть впливати навіть на здорових людей. Як правило, треба слідкувати, хто підвержений цим магнітним бурям, так відчуває їх, значить, щоб вони слідкували за цим календарем, прогноз погоди, там де є що магнітні бурі, щоб в ці дні бути більш настороженому, значить, хто страдає, там обмежити фізичну, допустимо, активність. Людям, схильним до магнітних бур, медики радять контролювати тиск, пити знеболюючи при головному болю і менше рухатися. Рекомендується, розумієте, хто там, щоб приймає ліки, там, скажімо, там аспірин чи клопідогрей, хто, щоб не пропускали, приймали регулярно. Достатньо висипатися, треба би хоч 8-1 сна, щоб було то, значить, або додатково там прийняти якісь, значить, чаї, там, з м'яти, там, ліса, в общем, чи заспокійливі. Також важливо розріджувати кров і пити більше рідини. Зверніть увагу і на напої, що містять кофеїн, каву і чай. Якщо тиск підвищується, краще їх відкласти до закінчення сонячної активності. Але коли тиск навпаки знижено, то чашка кави або чаю допоможе нормалізувати стан.